Які наші вимоги до бюджету? Да? По-перше, ми вважаємо, що має бути прийнято не лише бюджет, а й економічні закони, які пропонує наша команда, для того, щоб дати можливості стимулу для розвитку національного бізнесу. Да? Щоб були можливості піднімати зарплати і пенсії, треба, щоб працював бізнес. Щоб ми торгували не сировиною, а готовою продукцією. З цього приводу завтра в мене запланована зустріч, я і мій заступник Віктор Галасюк, запланована зустріч з прем'єр-міністром і з фінансовим блоком уряду, економічним блоком, фінансово-економічним, де ми обговорюватимемо ці питання, які ми вважаємо треба прийняти разом з бюджетом. Перше, в першу чергу, це індустріальні парки. Для того, щоб створити можливості для бізнесу, податкові стимули, інші стимули для розвитку національного бізнесу. Друге, ми пропонуємо звільнити від сплати ПДВ нове технологічне обладнання. Для того країна треба масштабна модернізація. У нас зношені основні фонди, і вони надзвичайно енергозатратні. В першу чергу, у структурі собівартості продукції, яку ви виготовляємо ми, Україна, порядка 70% – це вартість енергоносіїв. А зарплата від 5 до 10% залежно від власників підприємств. Я хочу було навпаки, щоб ми за рахунок модернізації знизили енергозатратність і в структурі собівартості підняли фонд заробітної плати для того, щоб людям піднімати зарплату. Якщо сьогодні бізнесу казати, піднімайте зарплату, не знижуючи енергозатратність, це означає зростання собівартості виготовлення продукції, яку вони перекладуть на споживачів. Я хочу, щоб вони зменшували витрати на воду, на світло, на газ, і щоб збільшували фонд заробітної плати. Це перше. От для цього ми добиваємося нове технологічне обладнання. Сучасне. Якщо ми його звільняємо від сплати ПДВ, від сплати імпортного мита, це мінімум 30% дешевше воно коштуватиме. А оскільки наш бізнес уже на старті програє, тому порівняно з закордонними конкурентами, бо ті мають можливість дешеві, довгі кредити брати, а наші беруть короткі на короткий термін і дорогі кредити. Всі обговорюють кандидатуру голови Нацбанку. Да мені до лампочки, як прізвище голови Нацбанку. Мені важливо, які будуть процентні ставки по кредитах у комерційних банках, а це залежить від облікової ставки національного банку. І от вони замість того, щоб її знижувати, замість того, щоб давати дешеві доступні кредити, вони півроку не може президент Порошенко поміняти голову Нацбанку, тому що шукає, хто буде задовольняти його інтереси. Тому до бюджету індустріальні парки, звільнення від сплати податків. До речі, приклад. Сьогодні читаю повідомлення. Продаж електромобілів в Україні виріс утричі. Це мій закон разом із Галасюком і депутатами нашої команди. Це ми 2 роки тому, 1,5 роки тому добились і звільнили від сплати імпортного мита, знизивши вартість цих автомобілів і дали можливість розвивати цей екологічно чистий вид транспорту. І зараз ми добиваємо, щоб електромобілі були знижені, звільнені від сплати ПДВ. Це ще мінус 20% вартості до електромобілів. І чим більше ми будемо купляти, люди купуватимуть, матимуть можливість купувати електромобілі, це екологія, це енергетична безпека країни і так далі. Що ще надзвичайно важливо? Наш закон «Купуй українське». Це ключовий закон, який я вважаю. По-перше, ми його більше місяця реєстрували. Нам відмовлялися реєструвати закон «Купуй українське». На реєстрації питають, а чого ви так назвали закон? А я кажу, а як ви хотіли, щоб я назвав закон? «Купуй не українське, плати не українцям». Так ви так 26 років і робите. Купуєте імпорт, мільярди доларів виводите за кордон, вугілля імпортне купують замість того, щоб своє розвивати. У нас на Волині шахтарі, он кілька діб не виходять із шахти, бо їм не платять зарплату. А в цей час влада більше 2 мільярдів доларів потратила на закупівлю російського вугілля, ЮАРського вугілля, американського вугілля, замість того, щоб інвестувати в видобуток класного вугілля. І все купуємо імпортне, потім беремо кредити. І ви знаєте, яка стаття витрат у бюджеті наступного року на виплати тільки процентів по кредитах? Більше 130 мільярдів гривень. Друга після оборони. На першому місці видатки на оборону 150 чимось мільярдів. На другому місці виплата процентів по кредитах. От і все. На що вони працюють? Кожен з нас, кожен з людей, які сплачує податки, і вона увеличується, ця ставка з года в год. Безумовно. Так, для того, щоб не увеличувалась, треба бути не дураками, а брати приклад із наших сусідів. Вон поляки. Відмовились від кредиту 10 мільярдів доларів Міжнародного валютного фонду. Розказують, у нас хороша економіка, нам не треба кредит. Колись ці поляки, моя мама полякам челноком їздила, трусиновські чайники продавала. Да? Сьогодні вони відмовляються від кредиту Міжнародного валютного фонду. Візьміть приклад Турції. Коли Ердоган прийшов до влади, Турція була в боргах, як в шовках. Сьогодні Турція в результаті проведення правильної економічно орієнтованої, національно орієнтованої економічної політики, Турція не має жодної копійки боргу перед Міжнародним валютним фондом. Десятки мільярдів боргів вони скасували, виплатили і більше не беруть.
Мій побратим, однодумець Олег Авір'янов, повернувся днями із Китаю. Слухайте, ми колись дивимося Китай, made in China, ні-ні, ми це хлам брати не будемо, неякісне, неправильне, бо ми ж всі на понтах, ми ж хочемо все італійське та французьке. Так сьогодні Китай – перша економіка світу. За рахунок чого? За рахунок розвитку внутрішнього ринку, за рахунок підтримки національного виробника. Я хочу те саме. Для того, щоб українці не хворіли, в першій частині передачі ви питали, що зробити, щоб вони не хворіли. Їм не безплатні ліки треба. Їм треба роботу і достойну зарплату. І тоді в них не буде хвороб від нервів, і їм не треба ні платні, ні безплатні ліки. А коли людина хворіє, то їй не поможе ні платні, ні безплатні ліки. Бо, як ти кажуть, як ти больний і дурний, то не треба ні собі, ні людям. Тому ключове – це підтримка власного бізнесу, це розвиток економіки, це відмова від необхідності брати кредити Міжнародного валютного фонду. І ми пропонуємо таку програму. Тому що в нас привикли як? Бюджет прийняли, бабки роздерибанили, а потім бізнес хай наповнює той бюджет. Подивіться дефіцит бюджету нинішнього року. Якби не спецконфіскація, там провал у доходах загальної частини бюджету нинішнього року. Тому що бізнес треба, щоб розвивався, а не латати золотовалютні резерви Національного банку, латати дірки в бюджеті за рахунок нових запозичень, які завтра треба повертати. Тому мої пріоритети до бюджету – це підвищення зарплат учителям і лікарям. Це підвищення мінімальної зарплати. Уряд пропонує 3700 мінімальну зарплату. А мене кожна людина, де я не зустрічаюсь, питає, як нам прожити на ту зарплату. І таких людей, які отримують мінімальну зарплату, мільйони в Україні. І я хочу, щоб у них була більша зарплата. І чим більша в них буде зарплата, тим більша в них буде пенсія. Можливості дадуть нові надходження до пенсійного фонду, і це означає можливості підняти пенсії. Тому що треба не зупинятися на цьому. Тому що, наприклад, мільйони колишніх колгоспників не отримали нормального підвищення до пенсії. Все життя пропрацювали, але працювали на трудодні, працювали за галочку, працювали за копійчану зарплату і сьогодні отримують копійчану пенсію. Несправедливо. Для того, щоб були можливості заплатити більшу пенсію, треба піднімати людям зарплати. І головне – це детінізація. Купуй українське, про що я казав. В чому ідея? Ми хочемо, щоб купували українські товари. Щоб на полицях наших магазинів лежали українські товари. Зайдіть в магазин. Китайські щотки, польські відра, турецькі огірки, помідори і так далі. Що зробити, щоб купували? Сьогодні, коли проводять тендерні закупівлі, головне – це критерій ціни. І в результаті цього виграють імпортні виробники. Тому що, приклад, хрестоматійний приклад по Києву. На 2 мільярди гривень замовлення на трамваї. Виграла польська фірма. Перемогла в нашої львівської фірми. 1000 гривень менше дала і перемогла. Контракт на 2 мільярди гривень пішов у Польщу. Замість того, щоб українці... Місце з главою Укрзалізниці. Да, да, да. Замість того, щоб наші українці мали роботу і зарплату. Тому ми зареєстрували закон «Купуй українське, плати українцям», де пропонуємо враховувати не лише фактор ціни, а й інші фактори. Виготовлений товар в Україні – перевага. Виготовлений українцями – перевага. Сплачені податки до українського бюджету – перевага. Використана сировина українська – перевага. І таким чином дати переваги для нашого національного виробника. Олег Валерійович, Трамп. Да, не Трамп, а я Ляшко. Але я захищаю інтереси українців, тому що ніхто не захистить наших інтересів, якщо ми самі себе не захистимо. Від нас хочуть одного – сировини, дешевої робочої сили. Подивіться, поляки дають нашим лікарям, нашим вчителям, кругляк, ліс хочуть і все інше. Воїм, а не кругляка. Приводьте обладнання, ставте, створюйте робочі місця для українців. А вони візи, безплатні візи і максимальне влаштування для наших лікарів. Чому лікарі їдуть? Тому що в них зарплат немає. Як подолати корупцію? Дати нормальну зарплату вчителю і лікарю. Подивіться в сусідній Росії. Хоч вони і агресор, але гляньте, які зарплати у лікарів і вчителів. На наші гроші 60-80 тисяч гривень. Зарплата вчителя. Тому що вчитель і лікар завжди була престижна робота. От ми й добиваємося в бюджеті вчителям, лікарям, щоб підняли зарплату. Мінімум 20 тисяч гривень зарплата повинна бути вчителя і лікаря на місяць. Будет ли ваша фракція голосувати за бюджет 2018? Якщо будуть наші вимоги задоволені, будемо підтримувати безумовно. Якщо будуть задоволені вимоги, підвищення мінімальної зарплати, підвищення зарплат учителям, лікарям, преференції державні дотації для селян,
на відновлення тваринництва. Програми для переселенців, ви цитували в попередній частині програми заступника керівника місії ОБСЄ Хуга про те, щоб більше уваги до переселенців. Я повністю підтримую. Чи моя сім'я з Донбасу. Це наші люди, це українці, які через російську агресію втратили свій дім, втратили роботу, втратили все. І завдання держави їм допомогти і підтримати. У нас тисячі закинутих по Україні, колишні лікарні, школи, дитсадки, за рахунок державного бюджету, поставте вікна, двері, повісьте батареї, дайте можливість людям жити. А ви зараз сказали, що в Росії 60-70 тисяч зарплати, там і так низько мільйонів працюють українців, так і що поїду? Так а я хочу не тільки в Росії, українці працюють по всьому світу, розкидало по всьому світу. А я хочу, щоб українці працювали і заробляли в себе вдома. І щоб додому приходили не у пусту квартиру десь в Італії чи в Португалії, а щоб приходили додому до жінки, до дітей. І жили разом, і щоб сім'ї були воз'єднані. А не поїхали заробляти, щоб прогодувати сім'ю. Щоб вдома заробляли, тут, в Україні. Для цього треба мир, стабільність, економічний розвиток і законний порядок. Залізний порядок і закон. Який інвестор сюди прийде? Який дурак принесе гроші, коли тут бардак, анархія і безпреділ?